Лікарі-стоматологи обурені. Кажуть, реорганізація негативно вплине на роботу їхнього відділення. З відділення знову ж таки вивільнять 3 посади лікарів і 2 посади зубних лікарів. То трошки знову таки скорочить наші можливості. Звичайно, воно скоротить і потреби в постачанні нас, забезпеченні нас, звичайно. Ну, це бачення, знову ж таки, керівництва. І лікарів, які мають стаж роботи від 10 і більше, підлягають скороченню. Пільгові категорії населення, звісно, не можуть собі дозволити в приватну клініку пойти і лікувати дітей. Ми не лише город, ми село обслуговуємо. Ну, до нас багато людей звертається. Юрій Шах переконаний, що на якість надання допомоги це точно не вплине. Робитимуть усе, що в їхніх силах. Єдине, звісно, це призведе до зменшення кількості пацієнтів. Вони вплинути може тільки з одної точки зору, що вони будуть і в дальнішому довше чекати під кабінетом, тому що чим менше лікарів лишиться, тим менше можливості їх по часу прийняти. А до приватних лікарів не усі мають можливість звернутися, каже стоматолог. А за коментарем ми звернулися і до керівника управління охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому. Любов Манцич каже, що на утримання стоматологічного відділення щороку виділяють 3 мільйони гривень. Якщо порахувати, скільки нам обходиться утримання стоматологічного відділення, це близько 3 мільйонів у рік. Якби ми ті кошти кинули на надання стоматологічної допомоги на приватні структури, то ми б повністю зняли питання стоматологічного забезпечення населення. І, повірте, мешканці були набагато більше задоволені, як зараз. До того ж, вона наголосила, що стоматологічне відділення – це не бюджетна установа. Лікарі там самі на себе заробляють, не сплачуючи ні за оренду кабінету, ні за комуналку, ні за медичне забезпечення. І повірте, якщо людина ходить на роботу на протязі місяця і отримує зарплату 300 гривень, бо вона стільки заробила, то я не думаю, що людина буде дуже триматися за таку роботу, бо нема глузду взагалі виконувати її. Буде стільки госпрозрахункових працівників, скільки у нас є потреба, а, звичайно, всі інші будуть скорочені. Стосовно надання допомоги пільговим категоріям населення, то вона відзначила, що кошти на лікування для них виділяються за програмою зубопротезування. Пані Манзич запевнила, що управління охорони здоров'я створить усі умови, аби працівники, яких скоротили у процесі реорганізації, змогли працевлаштуватися. Чи в госпрозрахунковому відділенні, чи оформити оренду на базі поліклінічного відділення і продовжити працювати. Однак, чи буде це саме так – питання часу. Тому варто сподіватися, що люди і надалі отримуватимуть якісну медичну допомогу, незважаючи на реорганізацію стоматологічного відділення.